До 5 років ув'язнення засудили багатоженця в Канаді. 61-річний Вінстон Бекмор має 24 дружини, в нього 145 дітей. Такий самий термін отримав його зять, в якого 5 дружин. Обидва чоловіки з мормонської громади. Прокуратура намагалася висунути звинувачення проти них впродовж 20 років. Складність полягала в тому, що заборона полігамії порушувала право на свободу віросповідання, аж поки не ухвалили закон, який визнав багатоженство злочином.